Всім привіт! Я Антон, і сьогодні ми вам розкажемо, як олігарх Рінат Ахметов фінансує радикальну партію Олега Ляшка. Якщо вам сподобається це відео, то не соромтеся, ставте лайки, репостіть нас у соцмережах. І оскільки з нами немає олігархів, то ваша фінансова підтримка також буде дуже доречною. Я фінансую радикальну партію. Ну, принаймні, так каже Олег Ляшко. Зважаючи на результати радикалів на цих виборах, навіть це скидається на правду. Отримали від мене 0 гривень, отримали на виборах 0 голосів. Але, і я думаю, це окремий біль для пана Олега, гроші їм закидав зовсім не я, а бізнес-оточення Ріната Ахметова. Про що зараз розповість Антон Столяров. Спонсорство Ахметова, скажу вам, аж пре з виступів Ляшка на телеефірах. А тепер ми взяли і перевірили формальних донорів цієї політичної сили, яка вже практично розклалась на перегній. Ага, суцільний Ахметов. В принципі, до речі, раніше, після такого результату, за такі гроші, на перегній мав всі шанси розкластись і сам пан Олег. Але вже не 90-ті, і стандарти корпоративної звітності у Ахметова, якось привели до світових норм. Епатаж і викриття. Питання до міністра. Ви вмієте доїть корову? Я зараз покажу. Вставайте замість корови. Маючи отаку славетну землю, яку їсти можна, на хліб намазувати і їсти замість чорної ікри і масла. Ото якби замість бобрів да чиновників у зоопарк переселити, повісити замки і ключі загубити від тих замків. Відкривайте, Ляшко прийшов. Викриття і епатаж. Це на зарплаті такого живота від'їв, а мордяк отуде від'їв. Скільки хабарів кожен день береш? Вони своїм х**єм керувати не вміють, а вони державою хочуть керувати. Скотиняки! Олігархи – це найбільше зло для країни. Це про амплуа головного радикала країни Олега Ляшка. Доки не попросиш його викрити олігарха Ріната Ахметова. Я знаю, що Ахметов найбільший платник податків в Україні і людина, яка 400 тисяч дає робочих місць. Фонд Ріната Ахметова постачає людям, яким немає чого їсти, продукти, допомогу і так далі. Думаю, що якраз такі люди, як Ахметов, сьогодні є гарантами незалежності української держави. Спитай Ляшка про Ахметова і отримаєш практичний тренінг із подвійних стандартів. То чому ж усі олігархи для Ляшка абсолютне зло, і лише Ахметов молодець? Рінат Ахметов фінансує радикальну партію? Ні, не фінансує. Звісно, офіційний рахунок політичної партії – це не нужденні жителі Донбасу. Сюди трішки палівно перераховувати гроші напряму від благодійного фонду Ріната Ахметова. Але можна це зробити від імені пов'язаних з тобою осіб. Чому тоді у списку найбільших донорів менеджери компанії Ахметова? В списку донорів яких донорів? Радикальної партії. Не вигадуйте. Гаразд, давайте знайомитися. Отже, Юрій Зінченко – найбільший спонсор радикальної партії періоду президентської кампанії. Наприкінці березня він перераховує на її рахунок 1 650 000 гривень. Достойна людина, керівник підприємства металургійного в Маріуполі. Я дуже радий, що якусь частину мого життя у нас була разом. Раніше Юрій Зінченко працював генеральним директором Харцизького трубного заводу, Маріупольського металургійного комбінату імені Ілліча і у корпорації Метінвест, бенефіціаром яких є Рінат Ахметов. Але у лютому 2018-го він раптово полишає добре оплачувану роботу у приватних корпораціях і очолює виконавчий комітет радикальної партії. Злі язики відразу ж охрестили його ахметівським куратором майбутніх виборчих кампаній Олега Ляшка, всі вказівки якого потрібно слухати і мовчки кивати головою. Это и есть та вакцина, которая позволит таким предприятиям, как Азовмаш, и тысячам других предприятий, которые сегодня переживают, скажем так, не самые лучшие времена, даст возможность развиваться. Виконком радикальної партії Юрій Зінченко полишає невдовзі після розгромної поразки Ляшка у першому турі президентських виборів. Але за цей час ідеями радикалів встигли проникнутися навіть його колишні колеги. Наприклад, Антон Глівинський. 12 років свого життя він присвятив роботі у компаніях СКМ та Еста Холдингу, що також належать Рінату Ахметову. У березні від імені Глівинського на рахунок радикальної партії приходить ще 1 650 000 гривень. Звісно, не всі спонсори радикальної партії пов'язані з Ахметовим.
Винятком із правила є третій номер у списку найщедріших дарувальників. Ясновидиця з містечка Вишневого під Києвом Наталія Еріставі. У першому кварталі цього року вона перерахувала ляшківцям 1 650 000 гривень. Ще 1 300 000 партія отримала від неї у минулому році. Далі у фінансовому звіті знову настає засилля ахметівських менеджерів. Ще 1 600 000 Ляшку перерахував колишній заступник мера Маріуполя Олександр Голтвенко. До приходу на державну службу він працював на керівних посадах у Метінвесті та на комбінаті імені Ілліча. Захопився благодійністю і його наступник у заступницькому кріслі Михайло Когут. Уся його попередня кар'єра також пов'язана із ахметівськими підприємствами. У 2019-му Михайло Михайлович жертвує ляшківцям понад 1,5 мільйони гривень. А це, на хвилиночку, на 200 000 більше за весь його офіційний дохід і задекларовані заощадження за минулий рік. Очевидно, обов'язкове спонсорування радикальної партії стоїть обов'язковою умовою чи то при звільненні з ахметівських підприємств, чи при прийомі у Маріупольський міськвиконком. Щоб зрозуміти, хто ж насправді фінансує радикальну партію, навіть не обов'язково заглядати у звіт. Для цього достатньо ввімкнути канал «Україна», де частіше за Ляшка піарять хіба що благодійний фонд Ріната Ахметова. І сьогодні лідер радикальної партії України Олег Ляшко. Це Олег Ляшко. Олег Ляшко. Олег Ляшко. Олег Ляшко. Олег Ляшко. От тільки у світі, де правлять великі гроші, нічого не буває просто так. Навіть якщо ви народні депутати. За допомогу доброго дядечка-олігарха рано чи пізно доведеться відповідати взаємністю. Вони в системний спосіб відстоюють, фактично сприяють інтересам Ріната Ахметова як в публічній площині, так і в парламенті. Ну, приклад, коли, здається, в 2016 році мова йшла про підвищення вартості залізничних перевезень вантажних, хто виступав проти? Радикальна партія. Де виступала на медіа Ріната Ахметова? Кому вигідно, щоб ціни залишалися низькими, нерентабельними для Укрзалізниці? Рінату Ахметову. Та попри всі докази, Олег Ляшко продовжує відпиратися і нести свою фірмову маячню. Так Рінат Ахметов фінансує радикальну партію? Бігус нашу партію фінансує. Але життя рано чи пізно все розставляє на свої місця. Минули парламентські вибори і вжух! Рінат Леонідович залишився без своїх улюблених ручних тваринок із радикальної партії та опозиційного блоку у Верховній Раді. Окрім олігарха, десь в селі пустила скупу сльозу одна українська корова. Ще раз кажу, підпишись на наш YouTube, інакше що тобі дивитись у відпустці. А в нас незабаром з'явиться кілька нових проєктів, там буде на що подивитись, тому підписатись, дзвоник, очікувати на нове і цікаве. Це наші соцмережі, пишіть нам в них, ставте запитання і ми відповімо. Це наша пошта, скидайте туди різні цікаві теми, а це посилання, за яким можна нам закинути дещо підтримки, якщо вам подобається те, що ми робимо. В телеефірі ми з вами побачимось за тиждень, але за тиждень вже нарешті мають бути дайджести, а робочі ефіри почнуться з вересня. До зустрічі!